Резервні заклади для розміщення хворих на ковід готують в Кропивницькому. Коли новообрані депутати приступлять до роботи? Та ще одна сенсорна кімната для дітей запрацювала в Кропивницькому. Про це й не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Резервними для лікування хворих на коронавірус стануть декілька закладів Кропивницького. Повністю переформатувати планують Кропивницьку центральну районну лікарню, госпіталь для ветеранів і медико-санітарну частину номер 19. Ці медичні заклади залучать, якщо госпітальні бази першої та другої хвиль не зможуть прийняти хворих на ковід-пацієнтів. Наразі ліжковий фонд закладів першої хвилі – 570 ліжок. Третина з них вже зайняті. Ми будемо говорити не тільки про лікарів, які є у нас на території області. Якщо буде така необхідність, то будуть відряджені лікарі з інших областей. Крім того, розглядається питання на допомогу робота інтернів. Зали спортивної школи «Надія» і факультету фізичного виховання педуніверситету розглядають як госпітальні майданчики. Їх задіють лише в тому випадку, якщо хворих буде настільки багато, що їх не зможуть прийняти навіть резервні заклади. У спортзалах зможуть розмістити близько 240 ліжок. Втім, до цього приміщення не готові. За словами ректора педуніверситету Олега Семенюка, в спортивні зали вишу є проблеми з енерго-, водо- та теплопостачанням. Взимку температура в приміщенні зазвичай не більше плюс 8 градусів. Якщо ми говоримо про використання як госпітальної бази, то там будуть проблеми. Тому що спортивна споруда, зал, він не пристосований під інші потреби, як тренування. Тобто там не дуже потужна енергетична установка, щоб тягнути, наприклад, апарати ШВЛ більше, ніж два. Там слабенький кабель, який постійно перебуває. Подача електроенергії у нас вибивається взагалі на факультет, це просто освітлення, я вже не говорю про додаткове обладнання. Я вже не говорю знову-таки про туалети, про подачу води. Що стосується підводки, електрики, тепла, нам сьогодні треба розуміння, що ця точка є. Все інше, що потрібно буде зробити, ми силами області, силами наших підприємств будемо це забезпечувати. Вдруге хочуть перерахувати бюлетені в Ганнівці Новоукраїнського району. І це при тому, що 31 жовтня Центральна виборча комісія вже визнала головою сільської ради Людмилу Гразду. Її попередник з рішенням не погоджується і вимагає перерахувати голоси. Втім, жителі громади кажуть, результати хочуть сфальсифікувати. В ситуації розбиралась Ірина Вернигора. Близько півсотні жителів громади зібралися біля сільської ради на акцію протесту. Надія Ананічева каже, вимагають справедливості. Кажуть, що оце такі діла, будуть пересчитувати голоси. Хто з тої комірки десь із тих архівів, це я що, можу прийти сама, взяти ті бюлетні, прийти і врахувати. Ми, як усі люди, за чесні вибори зібралися тут, пригласили свого юриста, всіх людей, і вони з своєї сторони. І тепер ми дійшли консіліуму, і вони відказалися. На суд хай подають. У Ганівській сільській територіальній виборчій комісії коментувати ситуацію відмовились. На вулиці, будь ласка, йдіть і там знімайте, і саромте не скажете. Чинний голова Ганівської сільської ради Віталій Колісник каже, написав заяву на перерахунок голосів, бо вони сфальсифіковані. Тому що впевнений, що фальсифіковані були. Їх ж вже раз перераховували. Ви вважаєте, що це було як неправильно порахували? Чи як? Територіальна комісія не допрацювала. Так, все, без коментарів. Перерахувати бюлетені знову комісія відмовилась. Кодексом адміністративного судочинства надано, в принципі, право оскаржити дане рішення до суду. Я думаю, що він ним скористається, а суд прийме рішення на своє усвідомлення. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Ключові рішення у громадах місцеві ради можуть приймати в останні дні року. Через складність нового виборчого кодексу та некомпетентність деяких членів комісії виборчий процес затягується, кажуть юристи. Встановити результати виборів, оприлюднити їх, потім подати документи і зареєструвати новообраних депутатів та міських голів. Все це може зайняти щонайменше місяць. А провести першу сесію ради повинні не пізніш, як через 2 тижні після реєстрації обранців, тобто до 21 грудня. Їм необхідно буде написати заяви і отримати тимчасові посвідчення. Потім буде призначена сесія. На сесії вони приймуть присягу і з цього моменту будуть вважатися саме депутатами.
Із-за дуже непростого виборчого кодексу і порядку встановлення результатів, а також із-за непрофесіоналізму тих осіб, яких політичні сили делегують в склад територіальних виборчих комісій на місцях. Ми вже можемо констатувати, що виборчий кодекс, по якому проводились дані вибори, він досить недосконалий. Терміни досить затягнуті. Ми розуміємо, що зараз кінець року, є проблема з ковідом. Також місцеві ради повинні поприймати бюджет на слідуючий рік, програму соціально-економічного розвитку. Тому напружений буде кінець року і досить мало буде часу у депутатів для того, щоб вирішувати ці питання. Сенсорну кімнату на базі інклюзивно-ресурсного центру номер 2 відкрили в Кропивницькому. Це вже друга така кімната у місті. Заняття в ній допоможуть дітям з особливими освітніми потребами подолати страхи, спалахи роздратування, тренувати пам'ять та увагу. Цей проєктор – частина сенсорної кімнати. З його допомогою діти можуть вивчати кольори, розвивати координацію та спритність, розповідає вчитель-логопед Кароліна Казначей. Я більш спрямована на розвиток мовлення як логопед, тому це знову, ось, наприклад, гра кульки. Знову ми збираємо кольори, наприклад, спіймали кульку фіолетового кольору. Що може бути на розвиток збагачення активного словника і розвиток зразкового мовлення? Сенсорна кімната поділена на зони. Тут дитина може заспокоїтися та зняти напругу, каже керівниця інклюзивного центру Вікторія Готішан. Займатися тут можуть усі діти без винятку. Вгору ручки, вгору підніми ручки. Ця частина сенсорної кімнати, вона у нас для психологічної релаксації дітей. А в холі поставили мультимедійну підлоговий проєктор, там, де діти будуть проводити активно свій час. Обладнати такий куточок коштує понад 200 тисяч гривень. Гроші виділила громадська організація. Два місяці назад до нас звернулися громадські організації, які є партнерами освіті. І ми з міським головою прийняли рішення, вибрали саме інклюзивно-ресурсний центр. Наразі у цьому інклюзивно-ресурсному центрі постійно займається півсотні дітей. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Штурмовик Іл-2 часів Другої світової війни відкопали на полі у Долинській. Це вже другий знайдений у цьому районі літак. Про знахідку повідомили місцеві жителі. Розповіли, що чорні археологи вивозили з поля алюміній. На тому місці пошуковці виявили сотні уламків штурмовика, який впав у листопаді 1943 року. Останків екіпажу не виявили. 77 років тому ці позиції займали німці. Там і лопасті от винта самоліта, фрагменти кабіни, ковпака, бронестекла, часть турелі, льотчика, переговорне устройство, генератор, различные батарейки в части аккумулятора. То есть тут намного больше было, чем в тот раз. У льотчиков были с собой полетные карты, это же документы. То есть, вы понимаете, ну, это документы секретные. Немцы в любом случае их оттуда с самолета вытащили. То есть они где-то их там могли прихоронить рядышком, понимаете. Ну, если там нету при них никакого металла, естественно, никогда в жизни не найдем уже. Інформаційно-туристичні пілони з'явилися у Кропивницькому. Встановили їх біля театральної площі, ЦНАПу та дендропарку. На стенді зобразили карту міста, де позначені локації та туристичні маршрути. Їхнє виготовлення оплатив Український культурний фонд в рамках грантового проєкту. Вартість одного пілону – майже 39 тисяч гривень. На краєзнавчому музеї в нас є вже табличка, відповідна табличка з найменуванням історичної пам'ятки міста. Ідея виникла якраз після першого виграного гранту написати другий і виграти його, що і було зроблено. Ідея виникла в листопаді минулого року, написали в грудні, подались, виграли десь приблизно в квітні. Такими подіями був насичений цей день. Аби не пропустити найцікавішого, слідкуйте за новинами разом з нами. Я з вами прощаюсь до завтра, але не перемикайте, бо далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Вітаю в ефірі прогноз погоди.
антициклон область високого тиску блокуватиме дощі по Україні до кінця тижня. А 5 листопада буде хмарно з проясненнями без опадів. Вночі та вранці тумани, вітер північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 7-12 градусів, вночі опуститься до 3-8 тепла. У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів, вночі 4-6 вище нуля. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Опадів не буде увесь вікенд, тож можна планувати активності на свіжому повітрі. Лише не забувайте про обережність, дистанцію та відповідний одяг. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».